Українські науковці заявили про перші успішні випробування кандидата у вакцини від ковіду. Про це говорив вчора і президент. Препарат розробляють у Києві, але не тільки. Паралельно над створенням протикоронавірусної сироватки працюють і у Львові. Утім, поки без обіцяних державою грошей. Чи вдасться у таких умовах створити те, за що бореться весь світ? Христина Гашенко спілкувалася із львівськими, із київськими розробниками. Ось в цій лабораторії творять історію, і вже зовсім скоро про львівських науковців може заговорити увесь світ. Ще місяць тому науковці виграли грант на фінансування розробки вакцини від коронавірусу. 10 мільйонів гривень вони отримали від Національного фонду досліджень. Сьогодні над сироваткою працюють шестеро вчених із Інституту біології клітини. Одні проби в нас контроль без молекули ДНК, а інші з молекулою. Як бачите, тут на контролі нічого нема. А там, де була введена ДНК, то там і виросли колонії дріжджів. Ми отримаємо сам штамп дріжджів. Ну, тобто, нам важливо отримати ці штами. Це як вже половина успіху. Над вакциною від ковіду працюють науковці всього світу у розробці 130 сироваток, 20 з яких уже на стадії клінічних випробувань. Більшість розробників вакцин, які базуються на білках, вони синтезують ці білки на клітинах людини або клітинах комах. Це дуже дорого. Ми вирішили використати для синтезу цих вірусних білків дріжджі. Дріжджі ростуть набагато швидше, діляться кожні 2 години. Середовище непомірно дешевше. Тому, якщо ми будемо мати успіх, то наша вакцина буде значно дешевшою. Певні компоненти для власної розробки науковці замовляють у німців, і коштують вони 3 тисячі євро. Я буду платити, поки що, але потім якимсь чином це повернуть мені, очевидно. Обіцяні мільйони із Національного фонду досліджень. Львівські науковці сподіваються отримати в листопаді, хоча грошей, кажуть, надійде менше. Ми маємо вже інформацію, що ми ще на 500 чи на 600 тисяч маємо менше. Тому що проект пізніше почнеться. Може, якщо пізніше, то треба більше грошей, а вони дають менше. Тим часом київські дослідники здивували, заявили, вже півроку працюють над вакциною і вже мають успішні результати в доклінічній фазі. Основа препарату, як і у львівських колег, білок. Дослідження вже провели на тваринах. Спочатку на мишах, потім на крисах, потім на кроліках. Показано, як з'являються ці тіла, скільки антител, які у них титри, які дози можна приміняти. Ця робота виповнена. Але цього все одно недостатньо. Працювати над вакциною науковці планують ще рік. Найбільше часу знадобиться, щоб протестувати її на людях. Дослідження за протоколом проведуть у 3 фази. Найважливіша – остання. Третє, найважливіше – це, допустимо, 30 тисяч чоловік, населення. Тобто, це вполне небольшого району населення. Робиться вакцина і робиться контроль. Вводится, ну, в нашем случае мы, наверное, будем вводить какую-нибудь другую вакцину. Не от ковида, а, допустим, от гриппа. И посмотрим, у кого из этих двух групп будет реже заболеваемость ковидом. Скільки коштує цей проєкт, київські науковці не кажуть. Тим часом у львівській лабораторії паралельно із розробкою вакцини працюють над створенням антибіотика для ковідних хворих. Закінчити планують уже наступного року. Христина Гашенко, Даніїл Снісар, Вадим Ревун. Подробиці телеканал «Інтер».